Знайомство з професором, доктором медичних наук у третій лікарні розпочали з екскурсії. Маршрут пройшов відремонтованими та неремонтованими відділеннями. Отакого характеру ми ремонти проводимо. Сучасна вентиляція, повністю нова розробка. Одновременно гроші на капітальний ремонт повністю. Всієї лікарні? Насичена робота відділення не припиняється і під час робочої екскурсії. Дефібрилювали його. Это довольно часто бывает, когда люди с болями сердца приходят. Головна мета візиту професора до третьої лікарні – ознайомитися з роботою ангіографа – високотехнологічної установки для дослідження судин серця. Цей апарат з'явився у третій лікарні у квітні. Такий є у Полтаві, втім Кременчук став першим районним центром в Україні, де запрацював апарат такого рівня. Тож Полтавську область Костянтин Руденко назвав прогресивною, хоча райони під таку оцінку не потрапляють. Полтавська область видно відрізняється від інших регіонів, де есть регионы, где абсолютно отсутствует и кардиохирургия, и интервенционная кардиология. Поэтому то, что здесь вот сейчас есть место, которое, вокруг которого возможно образование пилотного проекта, может быть, какого-то округа медицинского, то я думаю, что необходимо всесторонне помочь и тем самым снизить летальность и заболеваемость. Хорошо, с районов сейчас какая ситуация? Везут к вам или везут? Если человек где-то в Кременчуге диагностировал инфаркт, мы берем без всяких проблем. Если в районе это произошло, то, конечно, они идут по своим больницам. Что это очень неправильно, но мы пока это переделать не можем. Понятно. Не будем переделывать. Ангіограф, як і деякі інші високотехнологічні апарати у лікарнях Кременчука, встановлений інвесторами. У третій лікарні завдяки приватній ініціативі незабаром з'явиться і апарат МРТ. На сьогоднішній день, може бути, це і дуже хороший вихід. Чому? Якщо на себе учасники беруть обслуговування цієї апаратури, проведення, скажімо, якихось соціальних мір, да? А мы сокращаем количество работающих, тех же рентгенологов, которые уходят в частные структуры, где мы не платим ни зарплаты, ни льготных пенсий, ничего. Это все на себя берет частная структура. То, в принципе, этих освободившихся денег хватает обеспечить бесплатную ургентную помощь. Тут важно, чтобы была соблюдена, конечно, социальная составляющая. У нас, да, в любом случае, когда заключаем договора с инвесторами, у нас это есть в Кременчуге, в том числе и по высокотехнологическим диагностике, МРТ-КТ, мы договариваемся о том, что определенное количество талонов безоплатных и льготных категорий будет выдаваться. Это все у нас соблюдается, и по каждому из аппаратов, которые есть сейчас в Кременчуге, 20 талонов, то есть один человек в день проходит безоплатно. На думку ж Костянтина Руденка, досвід та професійність кременчуцьких лікарів, рівень медичного обладнання дадуть змогу у найближчому майбутньому створити на базі лікарні регіональний центр кардіохірургії.